Пане Валерій, у вас вийшов другий том Кралицького, в котрому ви далі знайомите нас з його творчістю, з доробком інтелектуальним Кралицького. Кралицького, котрого незаслужено ми не знали ці 30 років вже. Він є будитель, але фактично знання його це залишалось на рівні його імені, то, що він був в монастирі, то, що він був монах, настоятель. І він писав такі статті, там десь просить, це, от таке нам все зустрічало на рівні. Але це ще замало для того, щоб людина навіть в Закарпатті з русинським походженням захотіла книгу взяти в руки і читати. Бо просто як сучасний світ такий, він так є складений, що нас людей так на науковому плані все спрощують, що якщо тобі розжоване щось на тарілочці не дадуть, то ти в принципі взагалі сидиш голодний цілий день і не їш нічого. Це медійно, це в школі, це інтелектуально так людей до того підводять. І підводить світ, котрий так, а не інакше сконструйований, ми це з вами ніде не змінимо. Да? Об'єм матеріалу, який людина поглинає щоденно, він в такий спосіб отформатований. І так людина вже привчена до нього. Да? Тобто вже, як кажуть, їда, котру перед тим розтворили якогось щелочок, да? І вже желудку не треба, і в желудку вже і нема чим розтворяти їжу, і людина не буде брати той, що просто все не їсть їй. Так само і з речами, котрі ми читаємо чи дивимося. Просто ім'я Анатолія Кралицького ще не дає можливості людині такі, знаєте, сили і натхнення не дає, от слово, щоб я взяв і вчитався. Такі питання, от ми просто по творам точечно, да, може в деякі ви з тих творів ширше візьмете. От чому би русину, закарпатцю, чи мешканцеві Закарпаття, чи будь-кому, хто просто інтересується і цікавий інтелектуальному доробку і культурному русинів, от другий том. З чого би ви запропонували, який твір? Давайте з прози. Який би твір з прози, котрий думаєте, щоб отак зацікавити нашого глядача, прочитати, але такий, котрий буде так, чим більше зацепки, що як читаю, я пізнаю, ага, це наша вулиця, це наша гора, це наше село, це наші люди, і я там також бував, а я знаю, у мене там хтось живе. От з тих його, із творів прози. Позирайте, фактично неправильно казати, що то є другий том. То та робота ще на нас чекає, і я планую, що деколи ми ближчим часом, ближній перспективі, видамо Анатолія Кралицького твори у 3, 4, це 5 томах. А тепер фактично 2 роки виходять у мене по одній в книзі Анатолія Кралицького. У 19-му році вийшла книжка, яка їм представила перший раз, можна сказати, бо до теперішнього часу Кралицький не був опублікований в порядному такому книжному виданні. А в 20-му році, от тепер, коли ми говоримо за книжку «Князь Лаборець», то вийшла іще одна книжка, яка вже скомпонована таким способом, на такий спосіб, щоб указати Кралицького як патріота свого краю, патріота своєї землі. То значить, тут беремо, можемо бачити деякі твори, котрі були і в 19-му році опубліковані, але теж добавлені твори, як я говорю у спередслові, що фактично то є національно-патріотичне твори національно-патріотичного прямовання. Щоб не підходило, ми не даємо всю книжку. Ясно діло, що вже у деякому такому собранні в 4 томах вони теж вийдуть. Также ця книжка «Князь Лаборець», і зато і назва така «Князь Лаборець». Бо з князем Лаборцем у нас пов'язана історія нашого народу. І з князем Лаборцем пов'язана наша боротьба за нашу землю, за нашу незалежність, за свою рідну землю і за право бути народом на цій землі. Так, зато і книжка мала таку назву, бо і самоє оповідання «Князь Лаборець», і другі твори, котрі тут є, вони вшитки національно-патріотичного прямовання. Зато, якби чоловік тепер хотів взяти книжку Анатолія Кралицького «Князь Лаборець», то в першому плані, то, що би його заінтригувало, це, а як Анатолій Кралицький, який жив у 19 столітті, як от він описує історію нашої землі, як фактично в своїх творах, ми говоримо за прозові твори Анатолія Кралицького, де можна бачити історію нашої землі. А тут в кожному творі практично в кожному творі ми можемо бачити історію нашої
землі. От пастир. Князь Лаборець, З тої почнемо, да, іменно оповідання. значить, твори в книзі поставлені на перший раз, наконець-то. Мені вдалося взнати нелем, коли твори були опубліковані, а коли вони написані. І твори в Шорені список так, як вони були написані. То, значить, пастир в полонинах Хронологічно. хронологічно, то є перший твір, який Анатолій Кравліцький написав. І перед тим ще були деякі Рік? твори. Ну, значить, Приблизно? 1861, 1862, 1863, 1863, от Видавався. видавався, дещо було видано нараз, а як правило, у Кравліцького була проблема. Бо деякі твори по 3-4 роки лежали у редакціях газети і не могли бути видані. Це теж важливий момент. Зато «Пастир в полонинах», як ми говоримо, він вийшла в 1860 році, бо тоді якраз Дідицький, молодий Дідицький, який теж скончив Віденську духовну семінарію центральну, і котрий ладив нове видання «Зоря Галицька», але вже не як новинку, а як якийсь зборник, так, «Зоря Галицька» як альбом, він опублікував «Пастиря в полонинах» 1860 рік. За деякий час «Не ходи Грицю» на вечорниці, і теж та ж сама ситуація. Десь на кінці 61 чи 62 року Кравліцький уже написав оповідання «Не ходи Грицю на вечорниці», але коли воно було опубліковано? Аж всередині 1865 року. Значить, не було де опублікувати його твори. Чи, приміром, теж інтересно, Свято-Юрський монастир. Свято-Юрський монастир автор написав у середині 1862 року, а опублікував його аж у 1865 році. Важливо так, що да? За життя Духновича ще. В принципі, ці твори написані. Тобто в той період, що Духнович батько ще був біля, правда? Це було... Так, це були ще 2 останні роки життя, це були останні, якщо говорити, Анатолій Кравліцький як писатель починає писати десь приблизно в році 1859. 1859-му, тобто коли він вже стає монахом, він йде до Марія Повчанського монастиря, а ще до того півроку він жив у себе, я так думаю, що то був у Красному Броді. А далі, коли він приходить у 1858 році уже в монастир Марія Повчі, і до середини 1863 року, от за цей період, то добрих 5 років. Ну, Він жив... 25-30-річний ще молода людина, це він так, виходить, да? Ну, якщо він родився в 35-му році, то порахуйте, значить, йому 25-30. 25-27 років, 28 років, то цілком молодий писатель, молода особа, писатель, але це вже писатель, який робить серйозну заявку, настільки серйозну, що Іван Франко дає високу оцінку його творчості. Я вже не говорю, що Богдан Дідицький як редактор «Зорі Галицької» як альбому того зборника, так, бере його твір, де він представлений відповідно з 52 інтелектуалами Галичини, Лемковини, Буковини. Він один із тих 50 з півсотні найвизначних. Ясне діло, що його оповідання пішло аж в кінець того зборника «Зоря Галицька» як альбом. Але вже тут факт, вже перше оповідання і нараз пішло в світ, в такий серйозний збор. Позирайте, він слідить за всім, що відбувається в світі. І от коли у 1862 році інтелігенція славянофільська говорить, слухайте, а уже 1000 років від того, як наші святителі Кирило і Мефодій принесли нам християнство, принесли нам письмо, то він моментально реагує на цю дату. Там досить інтересно, що мали опублікувати його інші твори. І Богдан Дідицький у Львові хотів опублікувати його другі твори. Але він настільки скоро відреагував на ту інформацію, що вже за деяких 3 місяці у Львові у редактора лежить на столі його князь Лаборець. А князь Лаборець то напряму пов'язано з Кирилом і Мефодієм.
Хоч там не є ані одного слова за Кирила і Мефодія, але в чому сутність? Він протиставляє, значить, як романтик, як в рамках такої романтичної історіографії русинів, він Що в той час відбувається у всіх славянських народів в Європі, рядом то само. Айно. То, значить, треба повісти, що русини не припоздили. Ми просто не знаємо нашу творчість. Русини вшитко робили так, як робили другі народи вчасно, але у цей час, 1863 році, от скоро буде відмічатися 1000 років з того часу, як Кирило і Мефодій принесли християнство у Карпатський регіон, то значить у Велику Моравію, то значить, що ученики, чи сам Кирило, чи їх ученики, вони могли уже все час закладати перві монастирі, перві духовні центри. Русини вже долучалися до християнської культури. Є всякі теорії, тепер не будемо говорити, бо ми прив'язуємося до Кралицького. Але у цей час мадярська історіографія, офіційна історіографія, вона наробляла деякий наратив, що до мадярів у Карпатах нікого не було. Мадярили на хвості у себе, коли переходили через Київську Русь, привели із собою якоїсь число слав'ян, які були поводирями, які були помощниками, які були, спомагали перехід від Києва через Сніжні гори. І коли мадярам полюбилася ця земля і ми йшли далі до Панонії, то вони лишили той слав'ян. І з тим, що коли ми ся вернемо, ви будете з нами в'єдно на цій землі жити. От така офіційна історіографія була у цей час. І це не просто офіційна, то вся інформація, вона переходила в школьні учебники. А ті школьні учебники перекладалися в тому числі на русинську бесіду. І кожному русинові в школі давали учебник історії, де було написано, що ця земля була мадярська. Але слав'яни прийшли в єдність з мадярами, тому вони можуть бути дякувати мадярам за то. І от то, що інтересно, що Анатолій Кралицький якби дає відповідь. І він, йому для того, щоб якось розбити ту теорію офіційної мадярської історіографічної науки, він бере факт приходу Кирила і Мефодія у регіон на територію Моравського княжества. А то значить, що фактично це приход у Карпати, і фактично карпатські русини з того часу чествують Кирила і Мефодія як своїх святителів, як святих, які принесли їм письмо, які принесли їм християнство, які принесли їм Біблію, які ту Біблію переклали на удобний про них слав'янський язик. І це сталося у 863 році. Але іще пройде 30 років. І тоді через Сніжні гори перейдуть мадярські племена. То значить, що коли ви прийшли, то він дискутує, така дискусія, коли ви прийшли, а знаєте, угорська мадярська хроніка Аноніма, так, Геста Хунгарором, вона там пише, коли переступили ліси Сніжних гір, привандрували на землі Гунг. Так вона, місто, котре першим стріли на своєму путі, назвали Мункачем. Обо відпочивали 40 днів. Місні биванці слав'яни, колися дознали за їх приход, дося напудили і самохотнося підчинили Алмашу. Вже зато, що він походить від славного рода Аттіли. Дали йому все, що йому требало, розповідали за плодовиту землю, за то, як по смерті Аттіли, прародичів царя, Салана, великий хан, захватив тоти землі. Коли Алмош і його окруження похопили в то, що чули, то осідлали коні і рушили до граду Гунг, обого зайняти. Отак подає Геста Хунгарорум. У 7 столітті прийшли авари, які через
мучили цей регіон, бо фактично кожен раз, коли приходили азіатські народи, вони якби розтягали слав'янський народ на деякі фрагменти, сегменти, і так утворювалися фактично, формувалися слав'янські народи, формувалися деякі особливості в язикові, в традиціях слав'янських народів. Наконець, авари теж на цій землі, вони не пішли, вони були розбиті німецьким і чеськими королями. Коли прийшов третій раз, коли прийшов уже фактично Арпад, це прийшов Алмош, так, отець Арпада, то Геста Хунгарорум, вона каже так, що місні люди ще удержували історичну пам'ять, що колись то вони служили Аттілі. І вони раді, що і далі будуть продовжувати служити Аттілі. І ці люди, місні люди, що от вони якби Геста Хунгарорум пише, що от вони підтверджують, що землі сесі були землями Аттіли. А то значить, що теперішні мадярські племена, 10 племен, вони мають повне право вишмарити витці болгарського князя Салана, до кінця іде за царя Соломона, який правив усе час, і правити. Так от, і що всі люди, котрі прийшли з туй, Геста Хунгарорум підчеркує, що вони були переселені з Болгарії. А земля тон була Аттіли. І фактично сама концепція Геста Хунгарорум, сама концепція історичної науки в угорському, у мадярській державі, вона критизувала, критично ставилася до Геста Хунгарорум, як до деякої легенди, і каждоденно доказувалося, що мадяри привели із собою слав'ян. Так от, Кралицький, розбиваючи історіографію, мадярську історіографію, він каже, ні, перепечайте, ви прийшли на землю, ви ся стрітили тут з високою цивілізацією. І коли ви за деякий час мали ту гради, то ви не мали ані традиції ставити ті гради. Ті гради вже стояли. От стояв град князя Лаборця. Треба було завоювати його, і ви вже були в граді. То значить, що ви ся стрітили з туї, з слав'янами, ви ся стрітили з високою культурою градостроїтельства. Ви ся стрітили з цивілізованими уже общинами слав'янськими, які жили на сій землі. От що інтересно, коли він пише оповідання «Князь Лаборець», Кралицький досить інтересно фактично построїв сюжет. В основі сюжета оповідання «Князь Лаборець» є деяка інтрига. Є деяка така концепція, а це могла би історія бути іншою. Ми не маємо в історії ніяких доказів вже, приміром, мадяри, коли йшли через Київ, що вони винищили Київ, що вони спалили тот варош, що вони його завойовували. Місне населення Київської Русі договорило із ними. І, власне, сюжет так се розвиває, що старий князь Лаборець, до кінця йому тяжко управляти державою, він старий, він би хотів уже передати власть деякому молодому, енергічному воякові, і то є теж демократичний устрій, так Кралицький нам подає сюжет, так? Бо ми знаємо, що у легенді Геста Хунгарорум написано лише те, що написано. Швидко іншої Кралицький додумує, дофантазує, то його умелецька творчість. То значить, він додає там назва, і хоч була, ми маємо із історичної довідки з Геста Хунгарорум, що князя звали Дука Лоборц, так? То все, що ми маємо.
Але він додає Лаборець, у нього є дівка Віра, він додає, що молодий, храбрий Славолюб, який претендує стати князем отого града Гунг, який домінує на ті вшитків території. І у Кралицького досить інтересно, коли він ставить вопрос. А ми могли інше рішити. Лаборець виносить на суд цілого війська, коли збирається така порада у замкові, що крайники, полковники, рішайте, що ми будемо робити. І от на одному боці ми видимо старого вояка, опитного, Драгутина. Драгутин каже, знаєте, нам треба перший раз зустрітися із послами Альмуса. Треба звідати, а що вони хочуть. Може, вони хочуть просто перейти через нашу землю. Так, требася з ними договорити. Але на другому боці молодий Славолюб, котрий розуміє, що то піде по тому сценарію, по якому хотів би Драгутин, щоб йшло, то Славолюб може не досягнути свою ціль, а його ціль стати князем на місто Лаборця, стати князем Ужгородського града, стати князем тої землі. І Славолюб фактично несе погибель своїй землі. Бо він на одному боці витворив опозицію, котра кричить за те, що або вимагає битися до послідного, не контактувати з мадярами, не зустрічатися з ними, ані не звідати їх, що вони хочуть. Але на другому боці акурат Славолюб тайно зустрічається з мадярами, тайно зустрічається з їхнім послом на ім'я Українець і наробляє якийсь сценарій, подля котрого він відкриє ворота Капуру мадярам. Мадяри зайдуть, як побідителі, зайдуть в Ужгородський замок, град. Вони скинуть князя Лаборця, поставлять князем Славолюба, і він возьме собі в жони князеву дівку Віру. І от Кралицький не каже, який з тих двох сценарій був би ліпший. Але фактично Славолюб завів до того, ту всю протистояння Ужгородського замка, він їх називає до кінця не мадярами, а половцями. І каже, що іще Нестор в літописі повісті временних літ, він називав їх половцями. Тому, значить, тут ви не увидите мадяри, то є полов. І фактично Кралицький каже, що за деякої другої ситуації, коли б у нас не було тих славолюбів, коли користолюбних славолюбів, котрі хотіли в першому плані, на першому плані, в першому ряді, думали на себе, хотіли з того мати якийсь хосен про себе, то годно бити, що наша історія була б цілком другою. Я думаю, що Анатолій Кралицький приходить до того, маючи і такі історичні факти, вони писалися і Кралицький, зато в деяких своїх статтях історичні, в одній з своїх оповідань історичні отривки із Угорської Русі, теж писав, що історично є так, що до середини 15 століття карпатські русини, ми ж тепер вже не говоримо за легенди, за видумки, фантазії, до 1496 року карпатські русини у складі Угорського корольства удержували свою автономію. Така сяка, але то була автономія. То значить, що і поза тої стрічі, першої стрічі із мадярськими племінами, їм вдалося контактувати, вдалося знайти общий язик, і вони були, два народи, жили кожен на своїй землі, і до 15 століття русини мали свою автономію. Але перша стріча, із-за того, що фактично не було іншого, окрім Славолюба, а Славолюб вшитко зробив так, щоб було вигодно акурат йому, а не своїй землі, не своїм людям. Вот та стріча перша з мадярами була такою остров. То значить русини зустрічали мадярів
не хлібом сіллю, не мирно, але воювали за свій маленький варош. У вароші було мало вояків, це була слаба опроти мадярської мобілізованого війська, так? То треба чітко розуміти, що вони не мали ані одного шанса спастися. І так і кончиться. Часто, чисто історично, то абсолютно історичним, в історичному контексті Кралицький скінчить, що мадяри перемагають. Вони заходять в Ужгородський замок, вони його фактично тріумфують тут, а князь Лаборець старенький мусить тікати геть і десь на березі річки Свіржави уже тот же Славолюб і ті ж самі мадяри доганяють його і убивають, завісили його десь на дереві, і з того часу та річка Свіржава і до теперішнього часу називається Лаборець. І от коли ми сидимо в Ужгороді, попри замок тече річка Уж, то вже за пару кілометрів на території Словакії річка Уж впадає в річку Лаборець, чи вони зливаються у річку Лаборець. То значить, от такова історія, таким є сюжет в оповіданню «Князь Лаборець». Прекрасне оповідання, написано в романтичному такому стилі, черти. Ми будемо говорити за романтизм, тут можна бачити, що тут інтерес до своєї минувшості, таке розуміння своєї минувшості як славних діянь, як матеріал для патріотичної вихови молодих людей. І фактично Анатолій Кралицький тим оповіданням дав відповідь, що іще до того, як на цю землю, перейшовши Сніжні гори, а мадяри не називали наші гори Карпатами, вони називали їх Сніжними горами. Іще до того, як мадяри прийшли на нашу землю, тут була висока цивілізація, тут був народ, який вже будував свої гради, який розумівся на деяких елементарних основах будування держави. Князь була виборна посада, не вічна, як то кажуть. То значить, це був особа, котра самий храбрий, самий такий сильний вояк вибирався, міг стати князем цілої землі. От таким був відповідь Анатолія Кралицького в цьому оповіданні. Досить інтересне оповідання. І фактично зато й книжка називається на честь того оповідання, вона й сама книжка називається «Князь Лаборець».